стою я у травні, у лижі убутий. Напевно, все-таки я трошки долбанутий. Ти не один такий! Ми зараз перші підйоми робимо, перші кроки. Це саме найтяжчі перші кроки, які ми долаємо на Трустян. Суть нашого підйому на Трустян – це піднятися на вершину, розпалити вогонь, посмажити шашличок і показати всім на веб-камеру, що ми такі круті пацани. Поїхали! Літо пішли, а не поїхали. Так, добралися до верхнього заходу. Так, зараз ми будемо сідати на витяг. О, проходимо через витяг. Так, турнікет, піп-піп-піп-піп. Так, а де бугельщик? Е, бугельщик, а ну бугель подайте. Ох, ніфіга собі, ото підготували сезон, ото підготувало Динамо сезон. Ви подивіться, 7 травня Динамо взагалі не підготувало сезон. Ну як я маю тут піднятися на бугелі? Фух, піднялися більше, ніж половину гори. Приблизно ще третю частину нам прийдеться підніматися вверх. Так, підходить Олех і там десь Міша за ними. Вітроган такий, що голову аж здуваємо. Забуваємо лайк. Матадор рулення. Блін, вітроган такий, що ну його нафіг. Потрібно рятувати ситуацію. Нас може тут просто тупо вітром знести. Можна побачити, як ялинками хитає. Ох, який вітер. А чисто для безпеки ми мусимо йти в зв'язці. Саме так, безпека саме основне. Зараз ми пацанів прив'яжемо. Щоб ми не загубилися, щоб нас не знесло, ми мусимо обов'язково взятися з зв'язку. Так, перший піде матадор. Олега чіпляємо сюди. Так, Олег, то я зараз третій піду в зв'язці. Все, пішли. Так, тепер залишається мені в зв'язку до третього вчепитися і все буде гуд. Так, стоп, пацани, я чіпляюсь. Все, ми наверху. Ау, люди! Люди! Де ви, люди? Люди! Карантин. Знаєш, зараз тут будуть виходити такі зомбі. Як в тому фільмі, а нам прийдеться їх рубати. Міша, які враження? Файно, файно. Ну, нафіг, правильно. Карантин продовжується. Будь слухай, ти знав. Ти не зомбі? Будь ти знав. А де твоя маска? Так, я що їбанути, маску носити. Діть маску і радійте, бля. І сидіть вдома. І сидіть вдома, да. І так, ми сьогодні на... Так, ми сьогодні на Трустяні у дні, нікого нема. І що тут треба зробити в першу чергу? Звичайно, що зробити шашличок. Ти дивись собі по пальцю, не рубани. А то наш вікенд закінчиться. Ладно, не будемо під руки дивитись. Так, да, нема що. Так, розкладаємо шашличок і буде зараз... Під час карантину пір! О, пір під час карантину. Все, наш шашличок готовий. Поїхали смакувати. Та бери. Та оце вроді. Та там всі готові. Там всі можна. Ми сьогодні вирішили недоторканий запас з'їсти зараз з кавою. Перед тим його розігріти. А недоторканий запас ми беремо з собою шашлик, бургер, огірок, помідор. Ідемо їхати на лижах. Фрірайд! Пацани, ви щось курили, ні? Ладно, ми взагалі ми сьогодні на лижах покатаємося, ні? Міша, що ти? А ти себе знімаєш, що ти мене все, зібралися, а тепер їдемо, заради чого ми сюди приїхали. Спускаємося вниз з Трустяна. 7 травня.
Ну що, Олег, скажеш? Якщо чесно, спустився як чайник. Як сучасно, то да. Давай подивимося шуміше. Та страшно, звісно. Я тобі казав, що тут черниця виросла, то вже все, то вже не то. А впереді нас чекає ось така картина. Картина насправді дуже неприємна. Я тобі скажу, спускатися буде важче, чим піднімалось. Ми колись у кінець квітня поїхали, така сама була жопа. Ми думали, о, класно буде, хер там. Да, наш спортсмен спускається по чорниці в переміжку зі снігом. Нічого, нічого, нічого. Кожен поворот долаємо. Капець повертати. Та взагалі. Не кажи. На тій траві не повертає. Та не повертаюся. Я вам казав, що тут як каталка буде ужасна. Треба було на захід їхати. А на заході таке саме. Та ми зараз вийдемо на захід. Не скотитися, та й не мучитися. Давай. От так. Ось вам каталка. Майже на початку літа. І що одним словом, краще у травні не їхати на Тростян. Самі бачили, каталка тут просто жесть. Ну, тільки можуть досвідчені лижники трошки катнутися і так чисто узкому зняти. І нам прийдеться зараз чуть-чуть піднятися вверх, спуститися пізніше вниз до машини на заході. Тому ми зараз з півночі, з середини півночі йдемо на захід. Пацани змучені капітально. І матюкають мене. Все, піднялися. Що, Міша, скажеш? Віддихаємо. Ми тебе лишаємо. В грудні зустрінемося. Трошки піднялися вверх, і зараз ми спускаємося вниз вздовж західного схилу. О, приключення тільки починаються, а далі буде вже безсніжна траса. Стою я на лижі убутий, чи то я долбанутий, чи то дійсно погода така. Майже до самого. Ну то я вірю, що з'їхав, а він так з'їхав. Та серйозно тобі? Майже до самого, там чуть-чуть пішки йшли. По траві фігачили, так? Та по траві фігачили, як дурні. Все! Все. Відкатав. І результати нашого, нашої подорожі? З'їхані і щасливі, блін. Прийдете знову пір. Все, відкатали, наїлися. І... Подорож була позитивною і без травм, що саме основне. До наступного сезону!